26 липня 2014 року кременчуці вбили Олега Бабаєва. Вже 4 роки пройшло з того дня. Та діло, яке розпочав народний мер Олег Бабаєв, живе і сьогодні. Кременчужанам він запам'ятався людиною, яка в першу чергу думала не про себе, а про жителів. Людиною, яка працювала на благо міста. Він багато благородив город, я можу сказати. І в городі стало намного чище з його приходом, мабуть. Помінялося сам парк. Это точно мне запомнилось, потому что там лавочки были более убитые до этого. Олег Бабаев, да, трудился на благоустройство Кременчуга. Запомнился делом, да, человек дело делал. И хороший мужчина. Да, и хорошие да. Эти. И вот, пожалуйста, что это? Это все сделано, все сделал он. Да, благодаря ему все это сделано. Да. Народный мэр, он дал старт движению «Чистый город». Он сделал старт, сейчас вот наша мэрия продолжает успешно его начало, то, что он начал. И также и дороги, и везде парки, не только этот, а по всем уголкам города он много уделял внимания. Старался для молодежи больше и для города сделать его самым лучшим городом в Украине. Ну, я думаю, у него это получилось, и получилось бы многое. Олег Бабаєв не запомнився тим, що продвигав наш футбол і розвивав наш город. Традиційно 26 липня всі, хто знав Олега Бабаєва, згадують про нього. Покладають квіти, запалюють свічки пам'яті. І цього року містяни зберуться у сквері, що носить ім'я народного мера. Віддадуть свою шану та повагу Олегу Бабаєву. Завтра у сквері біля фонтану впродовж дня транслюватимуть фільми про Олега Бабаєва, про його життя та роботу, сім'ю та захоплення, про його мрії. Всіх кременчужан запрошують 26 липня самого ранку приходити у сквер імені Олега Бабаєва, запалити свічку пам'яті. Сергій Лашко, Герман Пилипенко, Кременчуцькі новини.